Георгій Бущан дебютував в УПЛ уже тоді, коли тренерський штаб на чолі з Сергієм Ребровим залишили столицю. Вперше вийшов на поле за дорослу команду «Динамо» у матчі шостого туру сезону 2017-18, матчі проти «Сталі» із Кам'янського. Олександр Хацкевич довірив місце 23-річному кіперу. Але хто ж його підготував до дорослого футболу? Тренер воротарів Тарас Луценко в академії. Саме тоді іспанці і тренували юнаків, а Ребров зблизька спостерігав за розвитком Георгія. Голкіпер «Динамо» раптово став номером один у клубі у збірній у 2020 році. Бущан став хорошим голкіпером. 79 матчів в чемпіонаті України за 6 років. Враховуючи травми Георгія, могло бути значно більше. Велика праця, постійна конкуренція і бажання самовдосконалюватися. Саме ці аспекти і допомогли Бущану закріпитися в українському футболі.